Коли потрібна пшениця, яка працює на результат, варто подивитися на етана від ДСВ. Етана – сучасний сорт озимої пшениці з високим потенціалом урожайності та хорошою адаптивністю до різних умов вирощування. Сорт добре кущиться, формує вирівняний колос, має міцне стебло, що допомагає зменшити ризики вилягання. Одна з головних переваг – це стабільність та надійність у полі навіть у стресових умовах. Також етана має хорошу зимостійкість і швидке відновлення вегетації навесні, що допомагає формувати сильний та продуктивний посів. Етана від ДСВ – це про сильну генетику, стабільність результату і впевненість у полі. А які сорти озимої пшениці ви плануєте сіяти в цьому сезоні? Тож пишіть це в коментарі, а ми вам пропонуємо КАС і РКД власного виробництва замовити у нас на сайті InterAgroLab.info або за номером телефону нижче звертатися до менеджерів. Гарного вам дня, хороших врожаїв і успіху!